Ви повернулись з відпустки, а відчуваєте себе ще більш втомленим, ніж до відпочинку. Не хочеться нічого робити, і забудькуватість, неуважність та апатія стали вашими супутниками. В чому ж річ? Дізнаємось причину синдрому відпускника у спеціаліста. В відпустці все-таки краще. Там і своя сім'я, і свої друзі, ти спілкувався, ти був в центрі уваги. А здесь тебя нагружает работой, нужно работать. Начальник дает еще много работы, зная при этом, что ты отдохнувший, он тебя нагружает всем-всем-всем. То есть человеку, да, конечно, возникает очень большой негатив по отношению к работе, и люди увольняются даже очень часто после отпусков. Хоча цей крок часто виявляється необачним. Повернення з відпустки наш організм сприймає як сильний стрес, порівняний з розставанням або звільненням. Як його подолати та включитись в робочий процес без зайвих нервів та з користю для себе? Лучше вот за 2-3 дня придерживаться обычного распорядка дня. То есть в последний день отпуска не гулять. Очень долго. То есть выспаться, чтобы прийти на работу, ну, свежим, отдохнувшим. Очень важно еще начать рабочую неделю не с понедельника, а, например, со среды. А потому что это такая хитрость, такая психологическая уловка, потому что у вас тогда рабочая неделя окажется 3-4 дня. Там они 5-6, да, как бы это. И у вас есть будет время отдохнуть на выходных. Перш за все, постарайтеся не зациклюватися на тому, що все радісне залишилося позаду. У перші 3-4 дні займайтеся нескладними справами. Розберіть папери на робочому столі, пригадайте, чим займалися до відпустки. Дізнайтеся у колег, що сталося за час вашої відсутності. Все-таки розподіліть свої обов'язки так, щоб якісь перші неділю, дві неділі не було такої нагрузки. Тобто сразу чётко составить себе, распределить план. Что нужно сделать там? Такого-то дня и такого-то дня. Чтобы не было вот этого стресса, ага, я ничего не успела. І якомога більше зустрічайтеся з людьми, які вже увійшли до робочого ритму. Ви переконаєтесь, що їх приклад захопить і вас. І пам'ятайте, важливі зустрічі і рішення треба відкласти на потім. Зарядитись гарним настроєм допомагає зміна образу. Наприклад, нова зачіска не залишить від поганого настрою і сліду. Ще один перевірений засіб не сумувати – це купити собі красиві обновки. І нарешті, саме восени, краще всього записатися у спортивний клуб. Поступово звикайте до робочого процесу, тоді ви зможете стриматися від бажання негайно звільнитися і спокійно повернутися до звичного ритму життя.